Ту редакцію, яку презентував Олександр Корнієнко, ми там чітко виписали, що соціологічні дослідження, вони не можуть стосуватися питань, пов'язаних з тимчасово окупованими територіями, зокрема, проведення виборів на тимчасово окупованих територіях, економічна взаємодія, наприклад, питання постачання води в Крим, амністія і, власне, взаємодія з державою-агресором або країною-окупантом. Тобто всі ці норми, вони були виписані, тому казати зараз, що там є якісь ризики, ні, їх не було. В нас немає чинної редакції закону про референдум, чи то про місцеві референдуми. Тому казати, що це дорівнює, це не відповідає дійсності. На відмін від референдуму, соцопитування не може бути жорстким важелем обов'язковим до виконання. А яка головна його мета? Дивіться, це просто, логіка проста. В нас під час місцевих виборів до і після постійно відбуваються, в тому числі за рахунок приватних компаній, в залежності від замовника, певні маніпуляції. Логіка в тому, щоб надати державній установі можливість проводити такі соціологічні опитування, наприклад, на соціально значущі питання. Наприклад, там питання медреформи, не знаю, наприклад, від себе скажу, питання легалізації медичного канабісу. Назріло, але суспільство не сприймає. Тобто це спосіб суспільного діалогу і якраз таки спосіб народовладдя. Єдине, що нас турбувало, щоб не було жодних взагалі інструментів щось голосувати чи там казати свою думку по Донбасу. Сьогодні це було прибрано, тому даної проблеми немає. Центральна виборча комісія точно не може формулювати ці питання, тому що це не політичний орган ЦВК. Якщо для країни потрібно таке опитування проводити, то, по-перше, треба прийняти закон відповідний, тому що сьогодні це не передбачено законодавством України. Сьогодні передбачено, що тільки місцевий та всеукраїнський референдум, як здійснення статті 5 Конституції, саме волевиявлення українського народу. Але якщо цим законом буде передбачено, що питання для опитування громадян можуть, наприклад, формулюватися Верховною Радою, то чому б і ні? Чому б і ми? Щоб ми отримали відповідь від народу, ну, наприклад, з якогось питання. Тобто це не референдум, який має вже таку законодавчу ініціативу, що народ сказав ось так, і так треба вже приймати в розвиток цього референдуму закон. Це просто опитування, воно ні до чого не веде в даному випадку, але воно визначить точку зору українців щодо якоїсь проблематики. Це таке ноу-хау зеленої команди, яка вносить хаос взагалі виборчий процес, і ми будемо категорично проти цього. Це не нормально, такої немає світової практики. Потім, по суті, я думаю, будуть протягувати не тушки так чучелам сценарії Кремля задля того, щоб провести спільні вибори на окупованих територіях. Або також через ці соцопитування провести речі, які, по суті, можуть підірвати національну безпеку, територіальну цілісність, суверенітет України. Починаючи від води в Крим, ми не проти води в Крим, але в український Крим, який не тільки де юре, а й де-факто буде під контролем України. Нас взагалі здивувало, коли це положення з'явилося, про можливість проведення чи то опитування, чи то дорадчої інформації, чи то навіть референдуму. Ніхто навіть не розуміє, що це буде. Тобто, на наш погляд, це маніпуляція громадською думкою в день виборів. Скільки буде цих опитувальників, скільки буде людей задіяно в це. Тобто можна ж задавати будь-які питання, які будуть змінювати позицію людини, яка йде на виборчу дільницю навіть в день голосування. Тому у нас в законодавстві, не лише, ви знаєте, у нас, практично в усіх країнах демократичних, є норма, яка забороняє проводити опитування десь за 10 діб, десь за тиждень. І взагалі навіть друкувати дані опитувань, бо вони досить часто, ці опитування, користуються не фаховими компаніями, які роблять опитування, а просто це впливає на громадську думку. Це є прямий конфлікт інтересів. Не може ЦВК, яка повинна бути абсолютно аполітична, безпристрасна, не може проводити опитування, тому що опитування саме по собі є маніпулятивним, може бути маніпулятивним. ЦВК не має таких повноважень, більш того, ЦВК в принципі не має такої експертизи. Соціологічні служби – це спеціалізована організація. Це все рівно, щоб хірург, я не знаю, там, наприклад, викладав в першому класі, розумієте? Тобто це абсолютно, це, по-перше, конфлікт інтересів, по-друге, відсутність експертизи, по-третє, це фактично відкриває... Це такий прихований референдум, який за державні кошти «Слуги народу» хочуть зробити на окупованих територіях. Комітет фактично виконує те, що їм спущено з Офісу президента, і, на мою суб'єктивну думку, це є реально державною зрадою.